Цей літак має особливу місію. Airbus A310 дає змогу пасажирам відчути гравітацію саме так, як відчувають її члени екіпажу Міжнародної космічної станції. Невагомість триває понад 20 секунд. La magie. Те, що найбільше зачаровує у невагомості, так це те, що ви постійно у стані польоту, не рухаючись вгору чи вниз. Ви можете сісти на стелю, ви можете легко пересуватися без особливих зусиль переміщати вантажі. Цю програму розпочала компанія Nova Space спільно із Національним центром космічних досліджень Франції. Дослідники вивчають вплив мікрогравітації на організм людини, рослини і матерію, сподіваючись зробити можливим життя на Марсі. Журналісти, що потрапили на борт, у захваті від такої подорожі. Тепер моє життя розділене на до і після невагомості. Незабутні відчуття. Моє тіло їх запам'ятає. Це трохи нагадує американські гірки. Враження, що серце стукоче, але інтенсивніше. Цікаво те, що на обличчі була усмішка. Усі почали одне одному сміхатися. Усі були в ейфорії. Польоти проводять у Мариньяку на південному заході Франції. Така розвага доступна усім, але коштує 6 тисяч євро. Частина зароблених грошей піде на фінансування наукових досліджень. Кожен може відчути себе у невагомості. Це просто неймовірно. І водночас пасажир буде частково брати участь у публічних наукових дослідженнях, фінансуючи їх. Щоб досягти невагомості, літак різко злітає вгору під кутом 50 градусів. Досягши певної висоти, він починає вільно падати. Такі види польотів дедалі частіше використовують для досліджень і підготовки обладнання для Міжнародної космічної станції.